Добрий день! Сьогодні ми продовжимо наш цикл відео і розповідь піде про щоденне технічне обслуговування, яке проводиться кожні 8 годин. Періодичність виконання робіт по кожному виду технічного обслуговування встановлюється в відпрацьованих годинах. Залежно від умов експлуатації допускається відхилення фактичної періодичності на 20%. В процесі проведення технічного обслуговування використовується комплект інструменту і приладдя, які додаються до комбайну. Роботи, які необхідно провести. Очистіть відкриті ділянки робочих органів, мотовила, ріжучого апарату і шнеку від скупчення бруду, рослинних і пожнивних залишків. Для видалення накопленої маси або бруду вручну необхідно виконати наступне. Відключити привід жниварки, видалити накоплену масу вручну. Всі складові частини повинні бути сухими і чистими. Змастіть привід літолом 24. Достатнє і своєчасне змащування забезпечує гарантійний термін експлуатації і надійність жниварки. Важливо! Перед змазкою маслянки повинні бути протерті чистою ганчіркою. Також попадання мастила на робочі поверхні шківа не допускається. Щоб змастити привід коси, необхідно в маслянки зробити по одному качку мастила літола 24 за допомогою шприца маслянки. Для рівномірного розподілу мастила включіть робочі органи жниварки і прокрутіть їх на холостих обертах від 2 до 10 хвилин. Перевірте та відповідно налаштуйте натяг ременів і ланцюгів. Зірочки і шківи повинні знаходитись в одній площині. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, попереду багато цікавого і повчального. До зустрічі!